наче то почнеться маскарад. А насправді то він закінчиться, і тепер можна хоча б часинку побути з собою, бо незабаром знову почнеться маскара. Чи то пак закінчиться, і знову треба буде одягати дуже поважні, дуже розумні, дуже заклопотані маски людських облич, маски людських облич, маски людських облич. То начебто почнеться маскара, а насправді то він закінчиться.